Від учора на місці події працюють наші кореспонденти. І більше про наслідки ракетного удару, допомогу постраждалим і про життя Харкова під ракетним вогнем далі у матеріалі. Розбір завалів тривав майже весь день, а вранці з-під уламків балок, покрівлі та битої цегли рятувальники витягли два тіла – 10-річного хлопчика та його бабусі. Їхнє життя обірвав один із двох російських іскандерів, що приблизно за чверть до 7-ї ранку прилетів у ще сонний Харків. Попередньо запуск ракети був з території Білгородської області або ж з сусідніх областей Російської Федерації, оскільки навіть сигнал повітряної тривоги не був вімкнений, оскільки швидкість Іскандеру, вона дуже велика. Саме через це і не завжди його видно на радарах відповідних підрозділів Збройних сил України. Матір, батько та маленький братик загиблого хлопчика зараз у лікарні. Їхні травми найважчі, адже саме квартира цієї родини опинилася в епіцентрі вибуху. Він був чи контужений, чи в шоці, він сидів взагалі ніякий. А Саша прижимала до груді малого, оце що 10 місяців. Квартира пані Євгенії просто під зруйнованою. Жінка встигла врятувати лише одну зі своїх кицьок – стареньку білочку. Тепер сидить на лавці та чекає, поки рятувальники обстежать її житло, щоб дізнатися про долю інших п'ятьох своїх пухнастих улюбленців. А що, дітка, я не знаю, як дійствувати. Якщо дверей нет, вікон нет, все в хаті, там же і вещі, і постельне. Понимаєте, якщо ракли, так вони знайдуть, що забрати. Я не знаю. Води нема, газу нема, світу нема. Подружжя Холматових В'ячеслав та Ганна досі не збагнуть, як залишилися живими. Я виглянув, а в під'їзді навіть третього етажа вже не було. На лестничній клітці вже не було. Вже видно було небо. Ну, а потім, в це час, поки ми там шукали, де там вихід, де що, з'явилися служби, да, і почали виводити. Ну, і я старався допомогти їм. Говорив, де хто є, там жінка, там діти на третьому етажі. Хорошо, що ми спали всі в одній кроваті, ребенок з нами був. І почало все тріщати, шкарготіти. Я проснулася, везде дим, нічого не видно. Єлі нащупала ребенка, почали вставати, хоч як-то пробиратися, ні двері не відкриватися, нічого. В коридорі повністю все винесли. Лілія Іванова мешкає у сусідньому під'їзді. Каже, ледь змогла вийти з квартири, бо вхідні двері заблокувало. Нас спасла собака. В это время муж вывел собаку, уже пришел с прогулки, мы помыли лапы, и я зашла в ванную комнату. Это меня и спасло, что я не пострадала ни от окон, ни от дверей, ни от стекол. Муж стоял рядышком, и раздался сильнейший взрыв. Я такого взрыва в своей жизни не помню, такой силы. Автоматически я прижалась к плитке в ванной комнате. Потім був страх, де ділась собака. Арта, так звуть собаку, ще теж ще не оговталась. Її тіло час від часу помітно здригається. Рік тому Арту евакуювали з-під Києва, і вона дуже важко пережила переїзд і лише нещодавно почала звикати до нового життя у Харкові. До розбитих помешкань людей не пускають. Ночувати їм поки що доведеться у готелі. На теперішню годину до нас звернулося 17 родин, які потребують відселення. Ми усіх їх відселили. Відселяємо до готелю. У нас є така можливість. Крім цього, опрошуємо людей з метою того, щоб виявити, кому потрібне житло. Ми будемо предоставляти тимчасове житло. Навкруги працюють комунальники, прибирають сміття, скло та цеглу. Вибиті вікна треба якнайшвидше закрити. Володимир Воложан це робив десятки разів до цього. А тепер колеги допомагають йому. Получилось, полтора года закрывали людям, теперь пришлось и себе делать то же самое. На місці влучання другого Іскандера руйнування теж масштабні. По собі він залишив величезну вирву в асфальті та пошкоджені будівлі. Олександр Коваленко гірко жартує, зірвав джекпот. Від рук рашистів постраждала його квартира, офіс та ще й гараж. І якраз посмотрел в окно і лично увидел, як летіла красива ракета. Потім вспышка, взрыв. Ну, мы не спеша начали собираться. Я прибежал в офисный центр,
потому что понимал, как отключить электричество, вовремя его отключил, поэтому в нашем офисном центре не произошел пожар. И у 10-поверховому офисному центрі, и в навколишніх будинках майже немає цілих вікон. Під ногами хрустить бите скло, в кімнатах розкидані меблі, вибиті двері. Загалом від ранкового удару іскандерів у п'ятницю руйнації зазнали близько 700 будинків, а травм зазнали 300 харків'ян. Наталія Діденко, Світлана Дашкевич, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».